З перших днів дії програми вакциновані пенсіонери почали масово звертатися в аптеки. Знаю про програму, скористатись поки не пробувала, але сама підключала все, що потрібно. Вчора підключила Google Pay і сьогодні хочу зробити покупки в аптеці. Втім, самостійно скористатися допомогою від держави виходить не в усіх. Теж там вміємо. Якщо простенький телефон, як туди його ввести? Діти не знають, а ми там подавно. Сьогодні тільки Монобанк та Альфа-банк видають під ковідну 1000 фізичну карту. Решта банківських установ створюють віртуальні картки. Перші дні після того, як запустилася ця програма, ми почали з першого дня, 24 січня, багато конотопсів були у нас, але ж знову наголошую на тому, що у багатьох було бажання отримати лікарські засоби, але не було можливості, бо вони не зовсім розуміли, що потрібно розрахуватися тою карткою, яка у них є в дії. Завідувачка аптекою демонструє, як на практиці має відбуватися розрахунок, які потрібно встановити додатки та як саме ними користуватися. Наприклад, у мене згенерована картка на приватбанки. В Приват24 у мене ця картка є в наявності. Але розрахуватися з цього додатку, з Привата24, з Ощадбанківського, з будь-якого додатку банківської системи, ми не маємо можливості. Для того, щоб цією карточкою можна було розрахуватися, її потрібно скачати в додаток Google Pay. Google Pay – це є платіжна система, яка дозволяє розраховувати банківською карточкою за допомогою PayPass, тобто прикладання телефону до терміналу. Тим, хто не може впоратися з цим завданням, радять звернутися за допомогою до родичів чи сусідів. Якщо пенсіонер не має смартфону, картку можна прив'язати до телефону людини, якій пенсіонер довіряє. Мінсоцполітики спільно з Мінцифри працюють над тим, щоб розширити перелік громадян, яким буде дозволено витратити допомогу на ліки. Йдеться, зокрема, про осіб з інвалідністю першої групи, без огляду на вік. Юлія Лук'янова, Олег Овдій, спеціально для АТВ.